Вітаю вас, ви на каналі по-домашньому. Приготуємо сьогодні вишні у власному соці. Таку заготовку я роблю кожного року. Зимою буду використовувати для тортів, десертів, пончиків, булочок. Вишня, заготовлена таким способом, виходить ціленька. Отож, вишню зірвали, гарненько промили, відділили від плодоніжки і видалили кісточки. Перший спосіб – це можна взяти скріпку і нею виймати кісточки. Вишня виходить ціленька. Другий спосіб – це видавлювати пальцями кісточки, натискаючи на вишню. Таким способом виходить теж ціленька і швидше йде процес. Наповнюємо один прошарок і засипаємо цукром. Цукру у мене з розрахунком на 1 кг вишні 350 г цукру. Другий прошарок вишні і знову засипаємо цукром. Злегка розтягнути цукор і залишити у холодильнику на 12 годин. Пройшло 12 годин. Вишня впустила багато соку і, як бачите, вона ціленька. Тепер ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. З моменту закипання варимо 20 хвилин. При кипінні з'явиться піна, її потрібно знімати, щоб у майбутньому не зірвались банки з вишнею. Вишня проварилась за значений час. У промиті нестерилізовані півлітрові баночки накладаю вишню і закручую закатушним ключем. Стерилізувати банки з вишнею не потрібно, лише закутати добре рушниками або одіялом і залишити до повного охолодження. Таким способом роблю вже багато років. Ось дивіться, вишня ціленька, не розварена, тож рекомендую приготувати за моїм рецептом. Баночки міцно закрутила, тепер закутую у рушники і залишаю до повного охолодження. Якщо банки добре закутати, то вони можуть бути теплими до 1,5 доби. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я всім дуже буду вдячна. А я бажаю гарного дня і мирного неба.